Переглянувши моє останнє відео, один із моїх знайомих зателефонував до мене і зробив таке зауваження. Вікторе, аналогія між шісткою наших президентів та шісткою імператорів, похованих у замку Святого Ангела, вражаюча. Але тут правило має один виняток. Отож, можливо, це випадковий збіг. Бачиш, двоє з цих імператорів померли не своєю смертю. Ти сам про це сказав, і один із них – це Комод, який відповідає Януковичу. Але Вікторе, Янукович не втратив свого життя разом із президентством. Він живий? Я не став переконувати свого приятеля в тому, що він помиляється. Натомість вирішив зробити відео, у якому спробую подати до уваги глядачів незаперечні матеріали на відповідну тему, чи живий Янукович, чи пощастило йому пережити себе як президента, і, відповідно, чи загрожує Зеленському доля Каракалли, убитого начальником власної охорони. Для тих, хто ще не бачив мого попереднього відео, раджу його переглянути. Посилання дам у коментарі, закріпленому зверху. Насамперед ще раз усвідомимо, що нас цікавить не доля Януковича сама по собі, а його доля як той штрих пророцтва, який нібито є винятком із усіх численних збігів. Позаяк четвертий із імператорів похований в замку Святого Ангела, замку, який тоді ще залишався мавзолеєм, Комод був задушений власним рабом, а про Януковича ми нічого подібного не чули. Щоправда, деякі з нас щось віддалено подібне чули свого часу. Першим відповідну версію висунув Олександр Данилюк, радник генерала Галатея, генерала, який згодом за президентство Порошенка став міністром оборони. Данилюк стверджував, що нібито Януковича, скоріше за все, застрелили російські найманці. На мою думку, остання версія є досить нелогічною, позаяк Путіну був би більш вигідним живий Янукович, аніж його двійник. Але те, що невдовзі після втечі Януковича до Криму, на той час іще українського, згодом з'явився у Ростові-на-Дону і дав прес-конференцію не сам Янукович, а його двійник, помітив не лише Данилюк, але й Тарас Чорновіл, який знав Януковича особисто, бо працював на нього протягом тривалого часу. При цьому Тарас Чорновіл апелював не стільки до зовнішніх відмінностей в обличчі, скільки до поведінки двійника. Від того часу двійник, який грає роль Януковича, нітрохи не змінився. А до появи в Ростові 27 лютого 2014 року його ніхто ніколи не бачив у публічному просторі. За кілька днів до появи нібито Януковича в Ростові той мав зовсім інший вигляд. Найбільш очевидна відмінність у формі мочки лівого вуха. У Януковича мочка має овальну форму, а у двійника приросла до шкіри на щелепі своїм краєм. Цей тип мочки вуха властивий для антропологічного зразка обличчя, характерним представником якого є, скажімо, Рінат Ахметов. Але ви бачите, що за тих часів, коли Янукович спілкувався з Ахметовим, у Януковича мочка вуха була зовсім іншою. Зараз ми з вами переглянемо світлини із двійником та справжнім Януковичем почергово. Перед вами фото двійника Януковича за 2022 рік. А це його фото за 2021 рік. А це за 2018 рік. А ось справжній Янукович, яким він виглядав у квітні 2010 року. А ось таким він дав інтерв'ю Радіо Свободі у серпні 2012 року. А ось так виглядав у лютому 2014 року. Як бачите, той Янукович, який з'явився того ж року 27 лютого у Ростові-на-Дону, виглядає значно молодшим за свого прототипа, яким останній зробився за 2 тижні перед появою цієї світлини.
Мочка правого вуха одвійника також відрізняється від оригіналу, позаяк вона дещо коротша і зарізана під кутом. Тоді як мочки вух у справжнього Януковича практично однакові на обох вухах. Виникає запитання, чи можна поміняти вуха за допомогою пластичної операції. Кримінологи переконані в тому, що це неможливо. Саме тому в судово-медичній експертизі ідентифікація особистості часто проводиться на основі фотографічних порівнянь параметрів вушної раковини. Вважається, що зовнішній вигляд вушної раковини кожного індивіда є неповторним. При цьому у розробленій методиці беруться до уваги, зокрема, параметри та форма вушної мочки. На скріні ви бачите посилання на посібник із судово-медичної експертизи, де наведені такі твердження. Саме тому мочка вуха залишається в людини на все життя природною. Тоді як двійникам політиків часто роблять пластичні операції на обличчі для підвищення подібності, а решту деталей, таких як, скажімо, бородавки, успішно доповнює грим. То де ж подівся справжній Янукович? Пригадаймо, що писав у 2014 році журналіст Святослав Цеголко. Янукович намагався добратися до території Російської Федерації літаком, але йому в цьому перешкодили. Тоді він зателефонував до Ахметова, прохаючи в нього притулку, але той відповів рішучою відмовою. Після цього Янукович вирушив до Криму і встиг сісти на яхту. На цьому його слід пропав. Тут слід мати на увазі, що Янукович втікав до Росії не з порожніми руками, а прихопивши з собою чимале багатство. І його оточення, яке супроводжувало втікача, отримало нагоду заволодіти цим багатством після того, як яхта опинилася в морі. Враховуючи моральний рівень людей, які обслуговували Януковича, а це моральний рівень Карконти і Кадруса із графа Монте-Крісто, теоретично Януковича мали б знищити, а його багатство поділити поміж собою. На мою думку, в Кремлі давно вже передбачили, що Януковича може чекати саме така доля. Тому й підготували для нього двійника, про існування якого сам Янукович, очевидно, навіть не здогадувався. У змові проти Комода брало участь кілька осіб. Комода спочатку отруїли, але не дочекавшись його смерти, раб-нарцис задушив свого господаря. Думаю, що подібний сценарій міг бути і в драмі Януковича. У цьому випадку сховати сліди виявилося дуже легко. Достатньо було причепити певний вантаж до ніг екс-президента і вкинути його в море. Втім, ніхто, окрім співучасників, не знає, як все це відбувалося насправді. Знаємо лише одне – нинішній Янукович не справжній. Запитаєте, чому тоді про це нічого не говорить наша влада, ні нинішня, ані попередня, і тим самим залишає Путіну шанс використати Януковича-двійника у своїх інтересах. Це таке ж саме запитання без відповіді, як і тисяча інших. На кшталт, навіщо було розміновувати Чонгар і Каланчак, навіщо було забирати Національну гвардію з Гостомеля перед самою війною, навіщо було топити флагман гетьман Сагайдачний, який був на ходу, хоч і формально стояв на ремонті, навіщо було ДБР перед війною забирати клістрони з ППО, навіщо було ставити міністром оборони юриста в той час, коли Росія явно загрожувала війною, навіщо було ДБР відкривати кримінальне провадження проти генерала Кривоноса за його дії, які врятували Київ від ворога? Навіщо було давати генералу Марченку 8 разів наказ зруйнувати розвідний Варварівський міст, що відрізало б Миколаїв від України і дозволило ворогові оточити місто? Причому цей наказ виходив зі ставки Верховного командування. Навіщо було
ставити скомпрометованих Руслана Демченка, Єрмака і Татарова на їхні посади та негласно розширювати їхні повноваження? І нарешті, навіщо було залишати Єрмака на його посаді навіть тоді, коли виявилися корупційні оборудки Резнікова на користь бізнес-партнерів Єрмака? Оборудки на сотні мільйонів доларів, украдених з бюджету Міноборони. І це ще далеко не повний перелік таких навіщо. Тож із їхнього загального контексту неможливо вирвати і питання про двійника Януковича, якого Путін планував поставити правителем України після підписання капітуляції нашим легітимним президентом, який не втік саме з цієї єдиної причини. А ще тому, що окупація Києва ворогом йому особисто нічим не загрожувала. І це цілком очевидні речі, якщо врахувати всі перелічені заслуги перед Путіним його команди. Нагадаю, хто є шостим із імператорів, похованих в мавзолеї Адріана, який у 401 році став фортецею і згодом замком святого архангела Михаїла. Цим імператором Риму був Каракалла, який вирізнявся такою жорстокістю, як і Комод. І нагадаю, що Каракаллу убив начальник його особистої охорони Макрин, рятуючи себе самого та римську армію від небезпеки, причиною якої став Каракалла. Думаю, що ця аналогія буде попередженням для Зеленського, аби не повторити долю Каракали, а також долю Януковича та Комода. А для цього йому потрібно поїхати десь із офіційним візитом і безслідно зникнути під чужим прізвищем. А в Україні за цих обставин буде встановленим тимчасовий військовий уряд, який зажене всіх кротів у нори і створить в країні умови максимального використання всього матеріального ресурсу для перемоги та відновлення партнерської допомоги, яка припинена з єдиної причини – причини корупції в нашому уряді. Якийсь інший шлях для Зеленського – це шлях протореною стежкою шостого зі згаданих імператорів. І надіятися на те, що з ним трапиться виняток із цієї цілісної системи, яку я детально описав у своєму попередньому відео, на це немає жодних підстав. Адже, щоб змінити своє майбутнє, потрібно звернути з дороги, хоча б тоді, коли вже явно побачиш, що вона веде до прірви.